7.30 на годиннику. Ви дивитесь перший ранковий випуск новин останнього робочого дня цього тижня у студії Павло Іванов. Вітаю вас. Три родини із Кіровоградської області подали документи для отримання компенсації послуги «Муніципальна няня». Про це новинам розповіла начальниця відділу обласного управління соціального захисту населення Олена Михальченко. Є вже в області звернення за призначенням цієї компенсації «Муніципальна няня» за надання послуг там по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку. Це в нас Новгородківський район, там у нас два звернення. Одне звернення в нас іде вже по Голованівському району. Це вже надані повні пакети документів. На сьогоднішній день ще ця допомога не призначена, оскільки ми очікуємо програмне забезпечення, яке має надійти ось уже найближчим часом. Тільки воно надійде, ця допомога буде призначена цим сім'ям. Нагадаємо, проект «Муніципальна няня» мав запрацювати із початку цього року. Цього не сталося, бо не ухвалили постанову Кабінету міністрів про відшкодування вартості послуги. Ухвалили документ 30 січня цього року. Після цього органи соціального захисту населення розпочали приймати заяви від батьків, які хочуть оформити щомісячну компенсацію за послуги няні. Стати учасником проекту «Муніципальна няня» можуть родини, у яких є діти до 3 років. Держава відшкодовує 1626 гривень на кожну дитину. Нині в області проживають понад 20 тисяч родин, у яких виховуються діти до 3 років. 20 гранат та артилерійський снаряд часів Другої світової війни знайшли у Бобринецькому районі сапери. Про це новинам повідомила речниця обласної служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак. На цих фото ви бачите знайдені напередодні гранати та снаряд. Піротехніки служби з надзвичайних ситуацій перевіряють прилеглу територію на наявність боєприпасів. Були проведені заходи по знищенню на підривному майданчику 21 боєприпасу часів Другої світової війни. Небезпечні знахідки були виявлені за межами населених пунктів Бобринецького району. А саме артилерійський снаряд 76 мм у кількості однієї одиниці був знайдений поблизу села Федіївка. А також граната німецька у кількості 20 одиниць на відкритій території села Донщини. Двох цуценят породи Малінуа – це бельгійська вівчарка – придбала Кропивницька виправна колонія номер 6 для своєї кінологічної служби. Про це новинам розповів начальник відділу охорони колонії Сергій Шпильовий. Це цуценята Бона і Дорі, їм по 2 місяці. Нині вони звикають до нового місця проживання, розповів начальник відділу охорони колонії Сергій Шпильовий. Кінологи Володимир Дуда та Іван Грижа розпочнуть дресирувати цуценят для пошукової діяльності, коли їм виповниться півроку. Кажуть, для повноцінного розвитку майбутніх пошуковців закупили сухий корм та вітамінні комплекси. Бона потрапила до нас декілька днів назад. Зараз звикає до клички. Привикання буде десь в районі полугода, почнемо займатися вже, будуть заняття в повній мірі. Подвіжна, так як кажуть, толк буде. Ці собаки мають груде забарвлення з чорним окрасом і чорною маскою на лиці. Вони собаки, середні собаки, не великого виросту стають, приблизно 61-65 см висоту і 25-30 кг масою. При цьому собаки дуже активні, вони дуже люблять займатися на свіжому повітрі, при цьому вони дуже швидко навчаються і добре піддаються дресируванню. Ці собаки в нашій установі використовуються вперше. В Кіровоградській області їх дуже мало, тому ці цуценята були придбані в Хмельницькій області від породистих батьків, щоб в подальшому було добре їх навчати в службовій діяльності. Цуценята такої породи коштують від 200 і більше доларів. Наразі це всі новини. Наступний випуск за півгодини рівно о 8:00, а далі прогноз погоди і майже 1,5 години ранкової кави. Не перемикайтесь.
Вітаю вас в ефірі Суспільного. У студії для вас із прогнозом погоди на 22 березня Костянтин Шутенко. Синоптики повідомляють, що на нас чекає хмарна погода та дощ впродовж доби. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 2 до 4 градусів вище нуля, вдень від 10 до 12 градусів тепла. По місту температура вночі становитиме плюс 2, плюс 3 градуси, а вдень від 10 до 12 градусів. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі, побачимося згодом.